Друзі, всім привіт! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як не попасти на нові штрафи. А перед цим тисніть підписку на канал, подобайку під відео та пишіть у коменти свою думку, але вже після того, як подивитися це відео. І так, відповідної постанови збільшили не штрафи, які часто називають, а такси. Такси, за якими обчислюють завдану шкоду рибному господарству за кожну рибину поштучно. Для того, щоб не попасти, потрібно просто дотримуватися правил рибальства, які встановлені наказом про затвердження правил любительського спортивного рибальства. А ще краще зараз перейти за посиланням під відео і просто його нагадати, хто забувся, або перечитати, хто взагалі в бочі не бачив. А так, коротко нагадаю, за що ж можна попасти. Перше, це коли ви зловили рибу або рака на заборонені засоби лову. З ними ознайомитися можете також у цьому наказі або у відео, яке є на моєму каналі. Посилання залишу в описі. Друге. Коли наловили риби понад встановлену норму 3 кг на водоймах загального користування і 5 водойм, які закріплені за громадськими об'єднаннями, там, де впроваджене платне рибальство. Відповідно, раків 30 на загальних користуваннях і на платних 50. За винятком випадків, коли вага однієї рибини перевищує встановлену норму вилову. Тобто, розумієте, коли ви зловили короба на 10 кг, то це вже буде ваша норма на будь-якому ставку. А коли у вас є короб 10 і 2 кг, то 2 кг треба випустити. Третє. Якщо риба добута в заборонених місцях лову, це можуть бути нерестовища, зимувальні ями, різні заборонені місця. Перелік є у цьому наказі. Четвертий випадок. Це добування видів риб, які занесені до Червоної книги України. З цим списком детальніше зможете ознайомитись також в посиланні під відео або ось у підкасті. П'яте. Коли наловили маломірок риби, яка менша за розміри дозволених до вилову. Також є у цьому наказі або у відео, яке є на каналі. Залишу посилання в описі. Нові такси діють, і ви можете ознайомитися із цим на сторінці, наприклад, у Фейсбуці рибінспекції відповідної області. Там майже щодня публікують такі новини. Все, друзі. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть у коментарі. Всім дякую за увагу. До нових відео.